Надії Ниви на перемогу змарніли уже на 7-й та 13-й хвилинах матчу. Спершу футболісти «Титану» розібралися із захистом господарів, і Субочеву залишилося просто влучити у ворота, що він і зробив. Продовжив успіх своєї команди Сергій Кравченко. Після двох пропущених Нива таки зуміла мобілізуватися. Решта матчу зелено-жовті повністю контролювали гру, створюючи небезпеку біля воріт титанівців. Та забивати Ниві вдалося лише по розігріві другого тайму. На 66-й хвилині своєї нагоди не втратив Ігор Малиш. Скоротивши відставання, Нива пішла у атаку з новими силами. В одному із епізодів Григорій Барянець виборов право на 11-метровий удар. Реалізував пенальті Ігор Мельник. В підсумку нічия 2-2. Тренер «Титану» задоволений. Ігор Єворський – навряд. Нива за 10 турів жодного разу не потішила вболівальника перемогою на власному полі. Команда вийшла настроєною. Здорово повели в счеті 2-0. К сожалению, ряд травмированных основных футболистов. Не было нам кем усилить игру. Нудный пропускал дисквалификации. Соляник травмирован. Поэтому пришлось делать кое-какие перестановки. Но еще раз говорю, ребята молодцы. Выполнили то, что мы их просили. И самое основное, молодцы то, что не проиграли. Вболівальник, ви знаєте, він розумний вболівальник. Він бачить, якщо команда віддається, якщо вона сражається, якщо вона б'ється до кінця, він це сприймає як закономірно. Навіть може команда програти, це футбол. Ну, коли 15 хвилин вийшли, пішком ходять по футбольному полю, коли немає ні одного підката, немає ні одного виграного єдиноборства, немає ні одного відбору, то як можна підтримувати таку команду? Звичайно, тому і кричали «ганьба». В другому таймі вже не кричали «ганьба». Наступну гру Нива проведе проти добре знайомої за другою лігою Чернігівської «Десни». Гра у Чернігові запланована на четвер, 20 вересня.